Пані Наталія, коли хворіла на коронавірус, дізналася про це випадково. Ніяких симптомів не відчувала, тож і не хвилювалася. Вважає, що тривога та стрес негативно впливають на перебіг недуги. Просто попала в гінекологію, а там роблять тест, і мені виходить положительний. У мене шок, я нічого не боліла і не болію. Я думаю, страх впливає завжди. Головне не панікувати, і все буде нормально. У терапію з ковідом потрапила й пані Світлана. Каже, спочатку сильно нервувала, бо має хронічні захворювання. Та коли зрозуміла, що отримує правильне лікування, відразу заспокоїлась. В лікарню мене положили одразу, висока температура і все таке. Звісно, людина пугається. Це, наприклад, в моєму віці може підскочити давлення одразу, мгновенно, причому голову вдарило, і ти вже потім себя в половину хуже чувствуешь. Слышим со всех сторон всякие отзывы, у кого как протекает, у кого-то тяжело протекает, уже человек боится, страшно и все. Пані Олена згадує, як нещодавно її сім'я заразилася коронавірусом, а в самої аналіз нічого не показав. Боліла ОРЗ, ну ковід нет. Щоб тест був отрицательний. А от у чоловіка та сина позитивний, хоча тест уся сім'я робила в той самий день. Тож жінка вважає, що також перехворіла, але зовсім безсимптомно. У мене сім'я переболіла, а я ні. У дитини симптоматика один день, температура більше не була, у мужа 3 дні температура, і то невисока. Стрес і паніка напряму впливають на перебіг недуги, наголошує лікарка Наталія Загорулько. Тому що в організмі людини виробляються гормони стресу, які усугубляють течення заболівання. Люди, які емоційно підготовлені до цього, вони більш легко переносять болезнь. Та додає, за статистикою, люди, які вакцинувалися, хворіють набагато рідше, бо впевнені в своєму імунітеті. У мене вчора був пацієнт, який був уверен, що у нього немає ковіду. Зробили тест, і тест у нього виявився положительним. Він так спокійно це сприйняв, говорить, да нічого страшного, я ж вже привитий, у мене хороший імунітет, я легко перенесу цю болезнь. Щоб уникнути інфікування, треба мити руки, дотримуватися дистанції та не забувати носити маску. Якщо ж підхопили ковід, дослухайтеся до порад лікарів та в жодному разі не панікуйте. Надія Торопенко, Наталія Шарай, телеканал «Донбас».